Чуєш, що, Мантелепа, я тут подумала і вирішила, нам час ставити ялинку. Я хочу ялинку. Що значить здуріла? Що значить здуріла? Ну то й що, що зараз жовтень місяць? Хай буде собі жовтень. А я хочу вже ялиночку. Я її буду гризулькати. І оці от, оці штучки-шнурочки, що світяться? Ну як? Ну як це в жовтні не ставлять? То коли вона в тебе до липня місяця стояла, ґаздиня ти така, то це нормально. А в жовтні ялинку ставити, коли дитина хоче, то це вже не нормально?